Привіт, друзі, підписуйтесь на крінж новини. Цікаві новини з боліт Росії на телеграм ставте лайк та коментуйте. Хотіли вбити Семоніяни Собчак за завданням СБУ. У руснявим ФСБ заявили, що ніби запобігли замаху. Видно, там уже зовсім не дружать з головою і вигадують нові провокації. Запобігли підготовці українськими спецслужбами вбивства головного редактора телеканалу АРТІ і міжнародного інфоагентства Росії сьогодні Маргарита Сімоніян. Повідомляє 15 липня ФСБ РФ. Так звану роботу вони провели спільно. З МВС і слідчим комітетом. Крім того, за даними їх служби, планувалося вбивство Ксенії Собчак. Це вже передає Рія Новості. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Як пишуть пропагандисти неонацистів з угрупування параграф 882 затримали в Москві та Рязанській області. Повідомляє агентство з поселенням на ФСБ МВС і слідком. У затриманих вилучили автомати Калашнікова з набоями, гумові кайки, наручники і кастети. Вони підтвердили, що готували замах за завданням за кожне вбивство їм пообіцяли винагороду в півтора мільйона рублів. Слідчим комітетом Росії щодо затриманих планується порушення кримінальних справ з екстремістськими терористичними забарвленнями, заявили в ФСБ. Одразу видно, що пропаганда вийшла на новий рівень, і вони самі вирішують вигадати замахи на головних путіністів країни. Що цікаво, Симанян у соцмережах прокоментувала цю інформацію. ФСБ разом із МВС і СК затримали групу, яка на замовлення України готувала моє вбивство. Стежили за мною, знали усі мої адреси, написала. Пропагандистка не дивно, що вона підтвердила цю маячню. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канали, ставте лайк.